Твоєго сина.
Патріарха нашого Кир Святослава, Преосвященіша архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Болюбили єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство, хресті діяконство, за весь причити людей, Господеві помолімся. Господи, помилуй! Уборожений народ наш за правління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Це і за кожне місто, село і країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Тих, що плавають, подорожують за недужих, страдальних і полонених, і за спасіння їх, Господи, помолімся. Господи, помилуй!
щоб не пом'янув ти гріхів беззаконь наших, але якби благосердний милостив був до недостойних рабів своїх у бідах сущих, і щоб ізбавитися нам від ворогів наших, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Мир і славу вселити в землі нашій, збавити нас від усіх ворожих напастей і навали під, Господи, помолімся. Господи, помилуй! Примінити всю скорботу, нарікання наше на радість і веселість, обідування наше на мир змінити міцним та непоборним для всіх ворожих напастей на завжди явити, Господеві, помолімся. Господи, помилуй! Зламати щит, зброю та оборону всіх, хто воює проти нас, і під ноги Христолюбивим воїнство їх покорити, Господеві, помолімся. Господи, помилуй! Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй! Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй! Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддай вам. Тобі, Господи! Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, воскресся земля, співайте чим небесо в коліно, молитва Богородиці, спаси, спаси нас, скажи, Боже, діла Твої. Молитва Богородиці, спаси, спаси нас, вся земля нехай поклониться тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Молитва Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Час і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Божий, безсмертний Ти, зволити спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії. Охорони нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй! Святу, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, усіма святими пом'янувши самі себе один одно, і все життя наше Христу Богу і віддай вам. Тобі, Господи! Ти благий чоловік, любець Бог єси, посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині по всяк час і на віки вічні. Амінь. Прийдіть, та зрадимося, Господи, воскликнімо Спасителю нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскресе з нас і співаємо Тобі. Дякую.
зістріх земний час, даруючи світом і життя, ради цього, сили небесні втвали до тебе життя давче. Слава Воскресенню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму, слава промислу Твоєму, єдиний чоловіко любе. Тобі, мати, дбайливо зберіться образ, бо прийнявши хрест, пішла слідом за Христом. І тілом навчала ти погоджувати, тілом воно проминає, а дбати про душу і свого безсмертне. Тим, хто з ангелами разом радується, преподобна Марія Дух Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, перше блудами всякими сповнена, як Христова невіста через покаяння не з'явилася, ангельське життя наслідуючи, демонів ружа Христа ти убиваєш. Ради цього, як невіста цареві, ти явилася, Марія Преславна. І нині повсякчасі навіки вічні, амінь. Діва днес присвить у церкві, і з ликами святих не видимо за нас молиться Богу. Ангели з архієреями поклоняються, апостоли з пророками ликують, бо ради нас молить Богородиця предвічного Бога. Отець святий се Боже наш, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Досконалий намет, що зроблений не людськими руками, тобто не земної будови, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов раз і назавжди у святиню і знайшов вічне відкуплення.
Бо коли кров поднів і волів, і попіл я із ялики, як покропить нечистих, освячує, даючи їм чистоту тіла, то оскільки більше кров Христа, який духом вічним принесе себе самого Богові непорочним, очистить нашу совість від мертвих діл на служіння живому і справжньому Богові. Алілуя, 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 алілуя. Отче, дай є відплату мені, покорив народи мені. Повість своєму Давиду в ісі мені водовіку. Алілуя, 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 алілуя. Воскресне. Він це говорить. Яка місія Ісуса Христа на землі?
спасти людський рід від неволі гріха. Бо бачимо, що гріх доводить, що Сина Божого хочуть вбити. Бачимо, що сила гріха закону. Чим більше людина переступає заповідь, тим більше на себе стягує карму. І бачимо, що навіть Син Божий терпить за людські гріхи, бо гріх приносить смерть. Бог дає життя, Бог є любов, а ненависть, злоба, заздрість, значить, приносить смерть. Бачимо, що це може бути між народом, а може бути між особами, а може бути між народом. І ось наш народ, бачимо, перебуває зараз в часі війни, бо ті, які хочуть панувати, хочуть захопити наш народ. І, власне, що гордість, влада, слава, безчинство, яке робиться, воно хоче запанувати над Божим народом. І це не вдається, тому що з нами Бог. Якщо ми стараємося Бога любити, робити добрі діла, чинити добро, бачимо, що Бог старається нищити, вбивати, руйнувати, вмієте, насилувати. І робити всякий несамовитий гріх, який навіть не вписується в людські поняття. Але це робиться тоді, коли людина відходить від Бога, коли людина старається жити тілесним життям і не думати, що ми є Божі діти, і що нас чекає і суд, і справедлива зарплата за кожне діло. Ми бачимо апостоли, які є коло Ісуса, вони так само віддалилися, хоч можна бути рядом, близько Христа, але бути далеко від Нього. Вони питаються, чи дасть нам, щоб ми сиділи у славі Твоїй, один по правиці, Твоїй по лівиці. Бо їм приємно було, маса людей збирається, Ісус зціляє, оздоровляє, годує людей, насичує, звільняє їх від нечистих духів. Але вони хочуть тої слави. І бачимо, що Ісус не б'є їх, не проганяє, а Він їм показує правду. Якщо ти хочеш бути великий, значить ти мусиш служити. Добра вчителька, добра мама, вона картає, але справедливо, і вчить їх робити те, що сама робить. Тому, власне, Ісус Христос потім передає всю владу своїм апостолам, що вони служили людям і несли той мир, любов Божу між людей, навертали їх до Бога, до правдивого почитання. Бо якщо людина Бога почитає правдиво, значить людина дістає той мир. Служачи для інших, людина здобуває той мир в своїй душі. І милосердя Боже тоді падає на цю душу, яка робить добро. І ми, кожен з вас, якщо робимо добро, то відчуваємо таку радість в душі, що ти можеш служити. Тому, власне, служіння – це є найважніше, що Ісус Христос вчить своїх учнів. Не каже, як то в світі є, що пани панують, але ті, що коло них, стараються їх усунути від тої влади. Бо там вже є, каже, багато грошей, багато всього, там не знати, чи Господь Бог перебуває. Там є влада грошей, слава, влада, там є надживання тим всім. І тому, власне, Ісус Христос вчить і наше, вчить Ісус любові і служіння. І якщо людина жертвенно служить, тоді вона і служить Богу. Ми зараз є в стані війни, і наш боголюбивий український народ зараз єднався єдиної кулаки, відбувати ворог. Але і в цьому можна грішити, бо я бачу, є колаборантство, коли людина привласнює те, що не своє. Є так, що навіть людина, от маючи можливість навчитися рідну мову українську, вона не хоче цього зробити. І це є парадокс. Вмієте, якщо їдуть за кордон, вивчають польську мову, вчать німецьку, іспанську. Куди ти потрапив, ти вчись і французьку мову. Але якщо ти хочеш бути українцем і навчити українську мову, то який ти українець? Питання теж двояке. Тому, власне, Бог зараз випробує кожного з нас, і мене, в першу чергу, і вас, щоб ми були Божими людьми, і щоб показало, що в тій ненависті, злобі людина носить може мати гідність людини. Бо коли бачимо наші хлопці ловлять полон, тих воїнів вони не вбивають, так як наших невинних, мирних людей нищать, гвалтують, знущаються, не дають ні їсти, ні пити, нічого, але наші поступають благородно. Це і гідність народу показує. І тому, власне,
людина, якщо б не мала віри в Бога, вона би так не робила, вона б робила те саме. Тому і в наш час, час випробування, мусимо молитися до Бога, щоб Бог показав, що ти, друже, брате, можеш ти зробити, що доброго, що ти можеш вчинити. А якщо не можеш, то хоч помолися, вмійте. І попросив Бога ласки для тих хлопців, які кажуть, якщо світ за нас молиться, то нам нічого не страшно. Ми йдемо, ми можемо загинути, так? Але вони не бояться. Йдуть на танки, бачимо, що навіть цілі громади людей, вони виступають проти зброї, проти всього, але вони не хочуть втратити гідність людини. Бо якщо ти здаєшся, то тоді ти попадаєш в полон, і душа твоя гине. Ну, Господь Бог є Бог миру, Бог справедливості, Бог любові, Бог, який, власне, вчить нас жити на цій землі. Тому, маючи Ісуса Христа, ми можемо не боятися, що навіть якщо людина загине, віддасть свою душу за спасіння свого ближнього, то вона його віднайде у вічному Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу. І всі мислі наші промовмо. Господи, помилуй! Служителю Боже, в наших молностей вислухай і помилуй. Господи, помилуй! Помилуй нас, Боже, по віки милості Твоїй молності вислухай і помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Святіша, Ленська, Архиерея наша, Франциска, Папу Римська, Блаженіша, Патріарха наша, Кирсвятослава, Преосвященіша, Архієпископа і Митрополита нашого, Кир Ігоря, Вольвоєпископа нашого, Кир Володимира, за тих, що служать, послужили святім храмінцям і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів наших. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Помилуй! За Богом бережний народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, Боже наш, сильний і кріпкий у боях, Тебе ми, недостойні, призиваємо смиренно молимось. Візьми зброю сили Твоєї, щит оборонний, і збав нас, постань на поміч нам, вийми меч заборони і перемоги, замкни тих, що воюють з нами, і тих, що переслідують нас, і назад поверни зі соромом тих, які зле проти нас замишляють, покоряючи їх під ноги вірних Твоїх, молимось Тобі, як щедрий, скоро вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Помилуй! Пішли з тіли Твої, Господи, замішання вчини серед ворогів наших, блисни блискавкою і розжени їх, з висот пошли руку Твою і викорони їх із землі, і збав нас імені Твого ради, молимось Тобі, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дав йому владать витривалості, вірі, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та визволив усяких ворогів, що він міг у справедливості і правді прославляти доброго милосердного Бога, за Божу опіку над всіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їх відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих, за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання і майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій,
щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від всякого лиха, та обдарував свої благодаті, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимо, ще триєдиний Бог прославив слави святих вірних слуг своїх, праведного митрополита Андрея та патріарха Йосифа, які були добрими пастирями свого стада та великими подвижниками церковної єдності. Ще молимо за прославу слуг Божих, що праведним, чеснотним життям сподобалося прийняти вінець мучеництва задля єдності та свободи Христової Церкви. Молимось тобі, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за Боже змилування, ласки, здоров'я, прощення, відпущення гріхів, спасіння рабів Божих, підписаних Богдана Надії, Юрія, Лесі, Юрія, Софії, Дарини, Софії, Юрія, Віталія, Надії, Борисік, Віталія, захищаючи за Христину, Бурді, і Пану, Ольги, Романа, Оксани, Надії, Оксану, Андрія, Дарина, Михайлини, Юрія, Боже, опікуємо за дівою на Віталія, який святкує ювілей своїх побратимів воїнів України, Христини, Василя, Надії, одужання Мелані, Мере Божу ласку, Олега, Руслана, Дмитра, Олега, всіх захисників, Олі, Лесі, Микулу, Надії, Юрія, Віталія, Наталі, Родини, Наріне, Марка, Анни, Галини, Юрія, Марія, Родини, Михайла, Надії, Софії, Лесі, Олега, Івана, Тараса, Анни, Марії, Марти, Дениса, Марії, Юрія, Марії, Ярослава, Володі, Богдан, Ченечика, Миросі, Євгенії, Юри, Люсі з родинами, Андрея, Олександра, Мар'яна, Вікторія, Христини, Марії, Даниїли, Василя, Емілії, Галі, Андрія, Оксани, Богдана, сім'ями, Івана, Юрія, Богдана, українських вояків, Наталі, Сумі, Олена, Андрія, Оксани, сім'ї, Юрія, Остапа, Андрія, сім'ї, Івана, Пікова, Маркуся, Руслана, Іри, Марія, Ярослава, Оксаня, Флору, Василія, Здоров'я, Віталія, Анатолія, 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 Камілі, Матвія, Марія, Андрія, Веліни, Марти, Артема, Дмитра, Галини, Ігоря, Лесі, Галина, Андрія, Анни, Василя, Андрія, Анни, Андрія, Андрія, воїна, батареї, Ігоря, Оксани, Христини, Сергія, Марії, Софії, Кіани, Зної, Віри, Андрія, Олександри, Тараса, з родинами Петра, отця Тараса, Михайла, Степана, Юрія, Михайла, Андрія, Галі, Михайла, Лесі, Оксани, Мирослава, Адама, на охорону Сергія, Наталі, Горія, Ростислава, Константина, Олександра, Віталія, Марти, Максима, Давида, Марії, всіх вояків в мирі Україні, Горія, щасливі парня з війни, Коліка, Мар'яна, Геннадія, здоров'я Олега, Рухмила, Володимира, Тетяна, Василя, Віталія, Даринки, Маргарити, подяку отримав ласки Василя, Олега, Марти, Назара, Сергія, Олега, день народження, Надія, Владислава, Лідії, Владислава,
синами, синові Романа, Оксани, Галини, Ігоря, Марії, Наталі, Степана, Христини, Наруя, Омельяна, Семені, Станіслава, Катерина, Сеня, Марії, Мар'яна, Лідії, Наруя, Щастиву, Долю, Наталі, Христини, Оксани, Володимира, Ганни, Ваня, Щастиве Порвання, за кордон, Щастиве Порвання, за домою, Ганни, Христини, за мир, спокій Україні по всьому світі, за скоріше закінчення війни в Україні. Героя Володимира, Ольга Олексійовна, Богдана, Петра, Марія, Христина, Северян, Елігі, Михайла, Мар'яна, Михалина, Марії, Христіана, Юріана, Віталія, Надії, Вікторія, Вадима, Лесі. Вірні махрів молитви, лицарів Колумба, за наших воїнів, які боронять державу, за полонених, за їх здоров'я, життя, за щасливе закінчення війни, за мир і спокій в Україні по всьому світі, та щоб збулися всі наші добрі прохання, молимось тобі, Господи, вислухай нас і милостиво помилуй. Господи, помилуй. Великої, багатої милості, за тих, що творять на милостині, за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христи, чоловіко, любець Бог є син, тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Ще мир, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Премудрість, щоб під вами твій завжди бережені, тобі славу зсилала Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Чи не?
Помолімося. Господи, помилуй. Святий храм, святий, що з вірою по Божності, страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Визволити сина від всякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Стало достойним приносити цю духовну безкровну жертву за наші гріхи людські, прийнявши їх у святий на демесний духовний твій жертовник і приємний запах. Зійшли нам благодать Святого Твого Духа. Споглянь на нас, Боже, подивися на цю службу, прийми її, як прийнявся Авелею даринної жертви Авраамі священства Самуїлу і мирні приноси. Як ти прийняв від святих своїх апостолів цю правдиву службу, так прийми із рук наших грішних ці дари у благості Твої, Господи, щоб ми, сподобавшись без пороку служити Твоєму святому жертовнику, знайшли нагороду вірних мудрих управителів у страшний день Твоєї праведної зарплати. Щедро та мене єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний є Син, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Достойно і праведно є
служить тобі повсякчасно, висилає слово своє, бо все служить тобі. Тебе хвалять ангели, архангели, престоли, господства, начала влади, сили багатоки, херовим, воїнам, пристоя і серафим, шість крил одного, шість крил другого. Двома ото вони подкривають обличчя свої, двома ноги, двома ж літаючи, безперестану звають один до одного стану, мовне славословлення свої. Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Поживши в цьому світі, він дав спасенні повеління, відвернув нас від ідольської примани, привіду пізнання тебе, істинного Бога Отця, придбав собі нас у народ вибраний люд, царське священство, народ святий, очистивши нас водою, освятивши Духом Святим, віддав себе взамін смерті, що в собі держава запроданих гріхів, і зійшовши через хрест до аду, щоб наповнити собою все, він усунув болісті смерті, воскрес у третій день. Простелив шлях усякій плоті воскресінням з мертвих, бо неможливо було, щоб затміння держало начальника життя. Він став початком усопших первородних з мертвих, щоб самому бути всім серед усіх першим. І вийшовши на небо, він сів праворуч величності твоєї во вишні, прийде віддати кожного за вчинками його. А на спомин, спасаючи свого страждання, він став нам те, що ми принесли за його заповідями. Він, бо маючи вийти на добровільну преснопам'ять, жертворящого свою смерть вночі, яку видав себе за життя світу, взяв хліб святі свої причисті руки, показав свій Бога і Отцеві, благодарив, благословив, освятив, переломив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи, прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Своїм ученням і апостолам кажучи, прийміть, їжте з нею всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
один з одним на причастя єдиного Духа Твого Святого. Чини, щоб ні один з нас не причастився святого тіла, крові Христа Твого на суд або на осудження, але щоб ми знайшли милість, благодать усіма святими, що діти тобі благодали про отцям, отцям, патріархам, пророкам, апостолам, проповідникам, благовісникам, мученикам, сповідникам, вчителям і всяким духом правним, усопшим у вірі. Особливо з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичице нашої Богородиці, Преснодівою Марією. Найперше пом'яний Господи, Святіша Вселенська архієрея наша, Франциско Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Кир Святослава, Преосвященніша архієпископа митрополита нашого Кир Ігоря Вольгою, єпископа нашого Кир Володимира, і даруй їх святим Твоїм церквам, що в мирі цілі чесні, здорові, довголітні право правили слово Твоєї істини. Єдиним серцем славити, оспівати причесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Помянувши ще в мирі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За принесення свячені чесні дари, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши у святий, пренебесний, мислений свій жертовник, як приємний запах духовний зі славним божественним владаті, дар Святого Духа, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від всякої скорби, гніву й нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, порани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Все досконало, святого, мирно і безгрішного Господа просим. Подай, Господи. Вірно наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім. Подай, Господи! Прощення і відпущення гріхів прогрішень наших у Господа просім. Подай!
покаянні скінчити у Господа просім. Подай, Господи! Християнський кончин життя нашого безболісне, бездоганне і мирне, і добро квіту на страшному суді Христовому просім. Подай, Господи! Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Тобі, Господи! Сподоба нас, Владико, зі сміливості на судно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і молити. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаєм должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Щедротами чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти, благословенний єси, пресвятим благим, творящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Будьмо уважні, святе, святим. Єдин свят, єдин Господ, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Oh,
святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, хрестових таїн, достойно благодарімо, Господа. Господи, помилуй! Ти спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоїм благодаттю. Господи, помилуй! День безосконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу, Богу, і віддаймо. Тобі, Господи! Бо Ти є освячення наше, Тобі славу висилаємо, Ти Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
помилуй, спаси нас, бо і владики, і чоловіка любе. Дякую.
ми молимося, світ молиться, то вони мають відвагу, мужність, і Бог керує, провадить, і бачимо всіх. Люди доброї волі допомагають нашому українському народу. І віримо, що перемога буде за нами, але кожен мусить в свій спосіб допомогти, хоча б молитву. Дякую всім за спільну молитву, дякую нашим туристам, які оперативно та людині співають. І всім вам прошу за тепло ділись, на ногу, але все означає. Так воно разом є тепліше. Якщо дякуємо всім, доброго Божого дня. Слава Ісусу! Для того, щоб посидіти, бо внизу вам не дадуть сісти. Ну то теж.